пісню, яка стала другим гімном України, знають у багатьох країнах світу. Студенти Луцького педагогічного коледжу виконали її 4 мовами. 20 років тому започаткували відзначення Європейського дня мов, аби підтримати мовне розмаїття. Цього року і українська мова увійшла до мовного простору Євросоюзу. Впродовж 3 днів у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж тривали цікаві заходи до Європейського дня мов, які завершились урочистою імпрезою. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернемо. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні ми made in Ukraine. Сьогодні Україна демонструє усьому світу мужність і незламний дух, волю до перемоги. Українців добре знають і підтримують у європейській спільноті. Держава відбувається тільки тоді, коли є своя мова, коли є своя культура, є свої традиції. Недарма нашу українську мову визнали самою найкрасивішою, наймелодійнішою мовою світу. Вона займає 3 місце. Ми впевнено йдемо в мовний і ввійшли вже в мовний простір Європейського Союзу. Наші студенти охоче вивчають різні мови, відкриті до спілкування та демонструють усьому світу багатство української нації у піснях і танцях. Та горді, що родились і живуть в Україні. Вже за мить будеш у виборі постійний, як станеш на виборі, одерни ще раз, може парафраз. По завершенню святкової імпрези студенти організували благодійну ярмарку з великим розмаїттям страв. Від українських традиційних вареників та галушок до випічки і солодощів, притаманних різним країнам. Цьогоріч програма заходів у межах Європейського дня мов є особливо патріотичною. Кульмінаційним заходом є організація благодійної ярмарки і виручені кошти якої ми спрямуємо на допомогу діткам, батьки яких загинули, захищаючи нашу рідну землю від російських окупантів. Благодійну ярмарку відвідало багато викладачів і студентів, і страви розкуповувались миттєво, враховуючи бажання не лише скуштувати різні смаколики, а й долучитись до благородної справи.